Малий Галагов – це історичний район у центрі Ужгорода, збудований за чехословацької доби у 20-х роках минулого століття. Будівлі кварталу й досі виконують адміністративні функції. Мова йде про ділянку приблизно 100 гектарів від площі Поштової до залізобетонного транспортного мосту і до вулиці Собранецької. За 18 років були проведені досить серйозні сюди інвестиції. В першу чергу в інженерну підготовку території було урегульовано саме русло ріки, була піднята взагалі в цілому територія приблизно на 2 на 2,5 метра. Тобто мільйони кубів землі було сюди завезено. Були укріплені береги і по єдиному комплексному генеральному плану почалося будівництво окремих уже безпосередньо окремих будівель та споруд. Функціоналізм, арт-деко, неокласицизм, рондокубізм та інші течії модернізму притаманні будівлям кварталу, до спорудження яких долучилися найвідоміші архітектори того часу. Унікальність Малого Галагова у тому, що на відносно невеликій площі розміщені різноманітні архітектурні споруди цілої епохи. Повна інженерія, повна інфраструктура, тобто чітко сплановані і виконані по єдиному плану вулиці. Подивіться на мощення, подивіться на ліхтарі, які ще збереглися, подивіться на те, що не видно, те, що не можемо подивитися. Тут були покладені всі інженерні мережі, які на той час існували. Тобто перший раз в Ужгороді провели централізоване водопостачання, каналізацію, електропостачання, телефонізація була. Окрема дощова каналізація. І плюс, як окрема така родзинка, це озеленення. Сюди привезли такі екзоти, які раніше ніхто не садив, наприклад, ці відомі сакури. Це, каже, як комплексна забудова і як фактично книга по історії архітектури, жива історія архітектури світової при чомусь. Варте того, щоб віднести його до цього реєстру. ЮНЕСКО, так як дуже мало є таких комплексних об'єктів, не тільки в Україні, а в світі. Ініціювала подання заявки на внесення району Малий Галагов до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО спільнота «Ужгород-Модернізм» ще у травні минулого року. Згодом ідею офіційно підтримала і Ужгородська міська рада, і обласна влада, і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Пройшовся містом, чудові перші враження, але наголошую на тому, що будуть дуже конкретні питання, над якими ми сьогодні працюємо, і ці питання знайдуть своє вирішення в рішеннях уряду і в підтримці уряду Закарпатської області. Процедура визнання та внесення об'єктів до спадщини ЮНЕСКО тривала і непроста. Діяти треба за спеціальним протоколом. Спочатку Департамент культури Закарпатської ОДА подає до Міністерства культури пропозицію і пакет документів, а звідти документи повинні направити до представництва ЮНЕСКО в Україні. Далі Мінкультури вже співпрацюватиме з МЗС, оскільки справа виходить за межі культурної сфери. Мова йде про представлення України на міжнародному рівні. Потім представники ЮНЕСКО в Україні приїдуть до Ужгорода, аби переконатися в тому, що Малий Галагов достойний стати частиною світової спадщини. І лише після цих процедур пропозицію розглянуть і, варто сподіватися, внесуть Малий Галагов у попередній список. Процедура є така. Спочатку подається попередній висновок до штаб-квартири ЮНЕСКО. Це близько, кожен об'єкт дається характеристика, це та ж сама паспортизація. Дається конкретне розміщення її, даються конкретні географічні координати. Пропозицією з питанням надати консультацію щодо процедури подання звернення, переліку необхідних документів та подальших кроків із розробки номінаційного досьє для включення зазначеного об'єкту до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Отже, ще лист відповіді ми не маємо, чекаємо. В Ужгородській міській раді створили робочу групу, яка займається підготовкою до включення кварталу Малий Галагов до світової спадщини ЮНЕСКО. Вже двічі фахівці збиралися на засідання, аби вирішити питання щодо реалізації проекту. Минулого разу ми збиралися і визначили шляхи, які ми будемо йти в цьому напрямку. Ця робоча група працює для того, щоб визначити шляхи і способи, які необхідні для проведення такої роботи. Без проведення паспортизації цю роботу продовжувати неможливо. Паспортизація об'єктів кварталу Малий Галагов – першочергове завдання на шляху включення його до спадщини ЮНЕСКО. Кожен об'єкт повинен містити облікову документацію. Без облікової документації неможливо внести до єдиного державного реєстру нерухомих пам'яток. А вже звідти можемо говорити певно про включення до попереднього списку
ЮНЕСКО. Тобто інвентарні справи, загальні, часткові обміри фасадів. Тобто, де-факто, це така процедура, яка б займе, ну, якщо при всіх в хороших розкладах, ну, як мінімум, там півроку. 15 тисяч гривень – така кошторисна вартість виготовлення паспорту одного об'єкту. Загалом на паспортизацію комплексу необхідно приблизно 525 тисяч гривень. Звідки ця інформація? Я говорив із Миколою Гайдою, з цим президентом Українського національного комітету. Значить, він озвучив, що середня статистична ціна – це 15 тисяч для виготовлення одного паспорту. Для того, аби виділити понад півмільйона гривень з міського бюджету, необхідно розробити програму. Тому наступний етап – розробка проекту програми відновлення історичного центру «Малий Галаков». Варто додати, архітектор Петро Сарваш з колегами не так оптимістично налаштований на рахунок термінів паспортизації. Каже, на один об'єкт потрібно більше місяця, і то, якщо залучити до 3-4 фахівців. Багато питань до стану кварталу та будівель, адже чимало втручань. У їх першочерговий вигляд мова йде про забудову, зміну дахів та вікон на пластикові, реконструкція під кафе, офіси тощо. Проте, як і містяни, у справу вірить.